Доброго дня! Ми на каналі Дім і сад. І сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу і трохи лякаючу садоводів тему, як обрізка винограду. Насправді, все дуже просто. Значно простіше, ніж ви вважаєте. З чого складається кущ винограду? Він складається з багаторічної частини – рукавів, дворічних пагонів, лоз чи плодових стрілок, та однорічних пагонів. Ось цей пагон був однорічним, доки не визрів і не став лозою. З кожної бруньки такого пагона наступного року виросте однорічний пагін, який дасть листя та плоди. Саме на них виноград плодоносить. Тому обрізка – це одна з найважливіших процедур догляду за виноградом. Без обрізки виноград дає багато тонких, довгих, неврожайних пагонів і сильно вимерзає зимою. В зв'язку з цим є кілька систем обрізки винограду, кожна з яких має своє право на існування і ефективна в своїх умовах. А зараз ми покажемо, наскільки все просто. Техніка різу. Беремо пагін, дивимось на нього. Бачимо, ось у нас бруньки. Тут вузли. Між ними – міжвузля. Ріжуть виноград по міжвузлях, залишаючи не менше третини від його частини над брунькою. Ось так. Садовим варом рани замазувати зовсім не треба. Ось такий пеньочок захистить нашу бруньку від підмерзання. Як обрізати дорослий укривний кущ винограду? Зазвичай їх формують невисокими, на шпалері висотою 40-50 см, і формують в один ярус. Такі кущі дуже зручно вкривати на зиму. Головне завдання обрізки дорослого куща укривного винограду – зберегти його саме в тому об'ємі, в якому він є, не дати надто розростися і відрегулювати врожай. А тепер я покажу, як правильно це зробити. Дивіться. Ось у нас кінчик багаторічного рукава, з якого ми і сформуємо плодову ланку. Оце невизрілий пагін, ми його просто видаляємо. Залишилося два пагінця. На верхньому ми відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5 бруньок. Пагін має бути якісним, повністю визрілим, здерев'янілим і товщиною не менше, ніж олівець. Ось таким. І вкорочуємо його на 4-6 бруньок. Чим товший пагін, тим довше його треба вкорочувати. Є. Невизрілі частини взагалі залишати не можна. А на другому пагоні, ось на цьому, залишаємо дві бруньки. Він розташований ближче до багаторічної частини винограду. Одна брунька, друга брунька. І обрізаємо. Неважливо, скільки в нас довжини пагона ще залишиться. Може навіть 4 метри. Нам потрібні лише дві бруньки. Ось це наша сформована плодова ланка. Що в нас буде з нею наступного року? З кожної бруньки виросте пагін. Тут 2. А тут 6. Саме звідси, з цих 6 пагонів, ми зберемо основний врожай. Тут у нас будуть основні грона. Ми можемо робити з цією частиною винограду, що хочемо, ми все одно її видалимо. А ось ці 6 бруньок, з яких вже виростуть пагони, наступного року ми обріжемо, ось тут. Залишивши цей маленький пагін, з якого виросте 2 нових. І їх ми вкоротимо по цій самій схемі. Той, що далі, ми знову вкоротимо до 6 бруньок, а той, що ближче, на 2. При осінній обрізці повністю видаляють пагони плодоношення, які дали врожай. Тому в дорослого сформованого куща при осінній обрізці видаляють фактично 4/5 куща, і це цілком нормально. Не варто занадто перевантажувати кущі. В наших умовах достатньо, якщо на зиму залишиться 12-20 бруньок. Це забезпечить хорошу зимівлю, формування великих грон і маленькі компактні кущі. Краще посадити декілька маленьких компактних кущів, аніж формувати великий кущ, за яким не дуже зручно доглядати. Тепер нам залишилось лише вкрити кущ.
І це ми покажемо вам на більш компактному кущику укривного винограду. Пішли! Виноград часто вкривають землею, торфом, різними саморобками із плівки та толю. Але, як показав наш досвід, найкращий матеріал для вкриття винограду – це світле агровокно. Ним можна вкривати виноград навіть прямо на шпалері, забезпечуючи надійну зимівлю. І як це зробити, я зараз вам покажу. Все дуже просто. І обережненько фіксуємо наш укривний матеріал за допомогою шпагату. Вкриваємо рихло, так, щоб між шарами агровокна залишалися прошарки повітря. Це додатково утеплить нашу рослину. Ні в якому разі не поспішайте з укриттям винограду. Навіть найменш зимостійкі кущі легко витримують 10-15 градусів морозу, а більшість не вимерзає навіть при 17-18. А ось запарити кущ дуже легко. Тому вкривати виноград можна і у листопаді, і навіть у грудні. Ось так ось фіксуємо наш укривний матеріал, щоб його не зірвало вітром та снігом. І можна залишати наш виноград до весни. Корені винограду додатково утеплюють землею чи торфом. Їх обов'язково потрібно засипати. Як ви бачите, все просто. А як ви формуєте та вкриваєте виноград? Пишіть у коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал «Дім і сад». В нас дуже багато корисних відео про догляд за рослинами. А найкращі саджанці винограду ви можете замовити де? Правильно, у магазині «Дім і сад». Тож, успіхів вам у виноградарстві! Щасливо!